Мене взяли на роботу касиром у Фрешку, тож розповідаю, що й до чого. Відразу розумникам, які зараз будуть писати, що проміняла шило на мило, ферму на супермаркет, скажу, що це не зовсім шило на мило, бо насправді там у мене був такий графік, який не дозволяв мені нічого робити, окрім як працювати. А тут ми живемо все-таки в місті, графік у мене тут не буде такий загружений, і у мене буде час займатися тим, чим я хочу займатися все-таки далі в житті подальшому. А на фермі у мене взагалі часу не було ні на що. А зараз, як тимчасова робота на перший час, швидко знайти, то я вважаю, що це нормальна робота. Так ось. Мені була потрібна будь-яка робота, я хотіла швиденько що знайти для того, щоб я могла спокійно далі розвивати свій зефірний бізнес і при цьому вже щось заробляти, бо чоловік мій працює, і я також хотіла щось приносити, хоч якісь копійки, хоч які зможуть покривати наше житло і якісь там страхування і так далі. Тому непоганий варіант, прямо біля нашого дому, недалеко, буквально 2 хвилини мені йти до Фрешко. Тому я занесла туди резюме, наступний день мені перезвонили, запросили на співбесіду. Співбесіда була, як я вважаю, чисто для галочки, так, мене поспитали там різні такі речі, дуже прості, типу того, що робити, якщо клієнт не правий, я кажу, клієнт завжди правий, чи там, що робити, якщо посварився з колегою, таке, коротше. Все було дуже просто, і на наступний день мені, навіть на наступний день, через пару годин мені подзвонили, сказали, все, типу, ми вас беремо, congratulations, і так далі, приходьте на тренінг. І ось сьогодні я була на тренінгу, тренінг був у мене з 10-ї години до опів на 3-ю. Це вже враховувалось в робочі години, тобто це мені вже оплачувалось. Що там був за тренінг? Він дуже простий, ти сідаєш за комп'ютер, тобі включають відоси, і ти там слухаєш, відповідаєш на різні запитання, але там дуже багато всього, реально 4 години, у мене мозок напрягався дуже сильно, бо постійно дуже багато всієї інформації, може хтось просто проклацав, я не така людина, мені цікаво все було почитати, послухати, подивитися. І потім заповнила всю інформацію про себе, надала все, що їм було необхідно, і якраз пройшла ще тест, там тестування було, ну воно було повністю по тому, що я слухала, це там було про безпеку на робочому місці і так далі. І все, і тепер в п'ятницю у мене вже починається стажування. Мене взяли на позицію касира, тому буду сидіти на касі. Ніколи не думала, що піду в магазин працювати касиром, але, знаєте, в Канаді і не тим будеш займатися. На фермі попрацювала, тепер касиром попрацюю. І, в принципі, все. Графік поки невідомий, але, як я розумію, що буде не зранку, а десь в обід. І це для мене взагалі прекрасно, бо я просто ненавиджу вставати рано. І, в принципі, поки все, буду вам розповідати. Мені, в принципі, цікаво. Поки мені цікаво, бо це щось нове. А я дуже люблю щось нове. І будуть мене в п'ятницю якийсь хлопець тренувати, я тоді буду вам розповідати, як і що. Але колектив, я вам хочу сказати, канадський. Там є, я бачила пару людей інших національностей, але реально пару. І, в принципі, це класно, що я зможу ще тренувати свою англійську мову. Я дуже цьому рада, бо я, насправді, не можу дуже довго перейти на наступний рівень B2, і все. Це мій потолок, як кажуть, бо, що я на фермі з коровами буду розмовляти. Вони і українську нормально розуміли. Тому так. Якщо щось цікаво, якісь конкретні запитання, пишіть, я буду розповідати. Як пройшов мій перший робочий день на касі у Фрешко? Це я вже біжу на роботу, мені на роботу було на 10 ранку. Найскладніше тут запам'ятати всі номери усіх продуктів, які продаються на вагу. І, звісно, на роботі я самий знімати не можу, тому розповідаю вам так. Це все не складно, але робота стоїть на ногах. Це я на першій перерві. Перерва є 2 по 15 хвилин, вони оплачуються. І є одна за півгодини, яка не оплачується в цей час, ти можеш перекусити. Оце якраз тут кухня, де працівники всі обідають.
На касі стояти, в принципі, не складно. Я звикла стояти по 8 годин на ногах, тому для мене це не проблема. Але дуже багато всього потрібно запам'ятати, і це дуже складно, особливо це з номерами. Для мене взагалі просто якась мука. А це мені подарували за перший робочий день отаких качечок і запрошення до церкви. В принципі, не все так погано, робота тепер є, треба вчитися. І буду далі вам розповідати про цю роботу, бо історії вже хватає. Ну що ж, я відпрацювала аж 2 зміни касиром у Фрешко, але мені вже є що вам розповісти. Тож, розказую, які умови у мене праці. По-перше, зміни. Зміни тут по 8 годин і їх не так багато. Взагалі стандартно новим, таким як я, новачкам дають 3 зміни на тиждень по 8 годин. Плюс ще додаткові зміни, якщо комусь кудись потрібно. Наприклад, у мене на цьому тижні стояли 3 зміни. І я сказала, що якщо буде потрібно, я в будь-який момент, в принципі, готова працювати, мені потрібно побільше змін. І вони ще поставили мені на суботу. У мене була зміна у сьогодні вівторок, в четвер і в п'ятницю, а вони мені ще на суботу поставили, бо там якісь дівчинці кудись потрібно. І все. Тому зараз на цьому тижні я працюю 4 дні. Крім того, я мала можливість сама собі обирати ті вихідні, які я хочу. Я сказала, що в неділю і в понеділок у мого чоловіка дей-оффи, тобто вихідні, і я б хотіла, що в ці дні також мати вихідні. Вони сказали, взагалі не питання. Далі, наступне. Ще мені подобається, що я працюю в обід. Що я на роботу ходжу десь на 9, 10 чи 11 ранку. Десь отак от. І як відповідно закінчую десь о 5 і 6 вечора. В принципі, для мене це взагалі шикарно, не потрібно рано вставати, бо я чесно, я працюючи на фермі, я вже не могла. Ці ранні підйоми мене просто вбивали. І тут я така задоволена, що я можу нормально поспати, встати зранку, можу ще і на дорозі побігати, і поїсти нормально, і навіть книгу почитати, розумієте, а потім іти на роботу, мені дуже подобається. Крім того, це мені ще подобається, що цей графік дає мені можливість завтра, наприклад, у мене цілий взагалі день вільний, і я спокійно завтра стану і буду робити зефірки. І так далі. Тобто мені дуже подобається, тим бачиш, що я зараз проходжу курс Food Safety Level 1, той, який це у нас курс щодо безпеки, технології безпеки, типу зберігання їжі і так далі. Якщо я хочу працювати легально, мати невеличкий цей домашній бізнес, то тут в Британській Колумбії я маю закінчити цей курс. Звісно, я хочу, тому зараз я проходжу ще цей курс. Якщо кому цікаво, можете написати в коментарях, я зроблю вам відео про що, скільки там коштує, що взагалі це за курс. Так, давайте щодо головне, щодо зарплатні. Зарплатня тут, якщо у тебе немає досвіду роботи такого, як у мене взагалі немає, то мінімальна. Мінімальна зарплата в Британській Колумбії – це 17,40 на годину. Але через те, що тут податки менше, ніж у мене в провінції у минулі на Принца Едуарда були, то у мене тут на годину виходить більше, ніж там я заробляла $18 на годину. Тому від податків ще багато залежить. Так. В принципі, що там ще? З колег. Колеги у мене всі канадки. Такі бабушки, такі прикольні. Вони так мене обступають і починають там щось пояснювати. Знаєте, таку наді мною беруть такий захист. Вони такі всі приємні, допомогти. Реально от хочуть сильно, щиро допомогти. І це дуже приємно. Мені дуже подобається. З українців немає нікого. Ну, на касі взагалі нікого. Всі жіночки або дівчата, всі канадки. Я побачила, що один український ще пізніше, ніж я прийшла на гросері, тобто там десь на складах працювати. Я туди взагалі не касаюсь, тобто я там нічого не розлажую, там товари, взагалі нічого. Я тут займаюся лише касою. В принципі, це, ну, чесно, поки 2 дні я відпрацювала, що казали всі правильно, стояти на ногах, але я на фермі по 12 годин стояла. Взагалі, 12 днів підряд. Тобто тут простояти 8 годин, а ще тут такий прикол з перервами, бо кожні 4 години у тебе, через кожні 2 години у тебе 15 хвилин. Типу 2 години відпрацювала, 15 хвилин перерви. Це вони входять в, типу, оплачують. Далі через 2 години півгодини перерви, ось ці півгодини не входять, це не оплачується. І потім ще через 2 години ще 15 хвилин. Тобто кожні 2 години у тебе перерва. Взагалі шикарно.
Тому, ну, мені легко, мені подобається, я спілкуюся з людьми нарешті, а не просто бачу тільки вимя коров, знаєте. І, в принципі, звісно, що це не робота мрії, але після ферми це просто, ну, ви навіть не уявляєте, яка я задоволена. Ще, може, зарплату отримати, бо зарплата тут кожного четверга, вони казали, було минулого четверга, але я тільки починала роботу, мені ще не заплатили. І це аж не на цей четвер, а на наступний четвер отримаю. І, в принципі, прикольно, класно. Тому пишіть, питайте, буду відповідати на запитання.